Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Новорічна іграшка. Історія від перших саморобних прикрас до сучасних скляних куль. Сьогодні будемо говорити разом про новорічні прикраси разом з нашою гостею. Я рада вітати в нашому прес-центрі співробітниці історичного музею Вікторія Обух. Вікторія, я вас вітаю. Дійсно, ми іноді не замислюємося над тим, чим ми прикрашаємо нашу ялинку, звідки взялася взагалі така традиція. І, як мені відомо, ви збираєте ці цікаві історії, тому пропоную поділитися цими історіями з нашими глядачами. Дуже приємно розказати і трошки більше, можливо, щоб ви дізналися саме про традиції ялинкових іграшок напередодні Нового року. Одразу хочу сказати, що почали прикрашати ялинки дуже давно, багато-багато століть тому. В Європі, в основному в Західній Європі, прикрашали ялинки здебільшого якимись смаколиками. Тобто це могли бути бублики, це могли бути пряники, горіхи, все що завгодно. І особливою такою ще прикрасою були яблука, тобто вони якраз були такі такими найбільш традиційними, напевно, прикрасами там ще багато-багато століть тому. Але за легендою якось так сталося, що одного року яблука не вродили. І німецькі складуви, які славилися здавна своєю майстерністю, вони подумали і вирішили, що чому б не зробити яблучко зі скла. І таким чином, за легендою, з'явилася перша ялинкова кулька, саме скляна. Але це така легенда. Точно ми знаємо, що в 1848 році вже перші кульки починають з'являтися у продажу, їх також почали виготовляти саме в Німеччині. І взагалі треба сказати, що багато традицій, які сьогодні у нас пов'язані з Новим роком, приходять до нас саме з німецьких земель. Ну і, звісно, не закінчилася історія тільки на кульках. Тобто кульки, звісно, прийшлися всім до смаку, але пізніше вже починають з'являтися на ялинках і скляні якісь ягоди, якісь новорічні персонажі, тобто все, що завгодно. Це вже залежало від творчості, від якихось уявлень і фантазії виробника. Ну і треба сказати, що якщо от скло і скляні іграшки, вони коштували досить дорого і далеко не кожен міг собі дозволити прикрасити свою новорічну красуню саме скляною іграшкою, то от якраз вироби з картону, а правильно сказати, картонажні іграшки, вони починають набирати популярності, тому що це іграшка, якою можна було дитинці погратися, якщо її можна було уронити, да, то вона не зіпсується, і їх вистачало, скажімо так, надовше, тим паче вони коштували дешевше. Спочатку це були справжні витвори мистецтва, можна так сказати, картонажні. Вони до нас, до речі, також приходять з Німеччини і були досить популярними в Європі ще наприкінці 19 століття. Але й пізніше на території от нашої країни починають також виготовляти картонажні іграшки. І я думаю, в ваших колекціях, ви пам'ятаєте, є такі іграшки, які нагадують там і звіряток, пташок. Вони були різноманітними, зазвичай блискучими, тому що зверху покриті були такою фольгою, можна так сказати, і тому от вони також були дуже популярними. Ну і крім того, особливу увагу хочеться приділити іграшкам з пап'є-маше і з вати, тому що вони також були досить зручними. Їх багато продавали в наших крамничках, особливо от 30-ті, 50-ті роки, 60-ті роки 20-го століття. Вони були, напевно, фаворитами у дитячої аудиторії. І, до речі, у колекціях багатьох наших місцевих мешканців, особливо старшого віку, можливо, і сьогодні зберігаються подібні іграшки. А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що з'явилися потім там іграшки у вигляді різних персонажів. Дійсно, такі іграшки були популярними дуже за радянських часів. От які можна історії розказати саме за іграшки за часів СРСР? Так сталося, що от з 17-го до 35-го року в СРСР Новий рік і Різдво, ну, особливо Різдво, тому що до 17-го року, до 1917-го, головне все ж таки свято було не Новий рік, а Різдво, йому в першу чергу приділяли увагу. Але з зміною політичної ситуації в країні ці свята вважалися буржуазними і вважалося недоречним їх святкувати. Тому і не перестали ставити ялинки.
Якщо святкували Різдво і Новий рік, то так досить скромно, да, в родинному колі. І таким чином перестали виготовляти іграшки. Ну, можливо, десь хтось от кустарним методом, в себе вдома, дітлахи ще могли щось виготовити, але от на підприємствах іграшки перестали виготовлятися. І тільки з 1935 року, коли радянське керівництво повернулося, скажімо так, до святкування Нового року, і це стало таким саме от святом пишним, як ми його зараз знаємо, да? Тобто з ялинкою, з різними веселищами. От саме з цього часу починають більш активно працювати різноманітні артілі, невеличкі підприємства, згодом і вже цілі такі фабрики по виготовленню іграшок. І якраз от особливо після Другої світової війни звернулися до теми казок. Ну, особливо любили казки Пушкіна, і тому виходять на різноманітних підприємствах цілі серії з персонажами саме казок. Ну, особливо от можна зустріти в колекціях царівну Либідь, якихось ось таких персонажів, да, у вигляді Чорномора там або ще якісь. І це були дійсно, продавалися цілі набори. До речі, вони зроблені дуже, дуже якісно і зображені на них, тобто навіть обличчя дуже ретельно промальовані. Ну, не тільки Пушкін був популярний, і до інших казок зверталися, от любили Джані Радарі, тобто Чіполіно ви могли бачити на ялинці, от, ну і багато-багато інших. Ну і звісно, без Діда Мороза і Снігуроньки не обходилося, це такі основні персонажі на кожній ялинці. І згодом, до речі, от стало у нас дуже популярними, можливо, ви пам'ятаєте, під ялинку ми ставимо, можливо, ваші колекції вони є, Дід Мороз і Снігуронька на спеціальних підставках. Ось саме такі іграшки також стають популярними саме в Радянському Союзі. І, напевно, ви б їх не побачили десь у Західній Європі. Хоча, ну, дещо схожі Діда Морози виготовлялися в Німеччині, особливо у Східній Німеччині, але все ж таки вони зовні навіть відрізняються від радянських Дідів Морозів і Снігуронів. Ну, от якщо говорити про Діда Мороза, він у нас головний, скажімо так, на святі, то зазвичай, зверніть увагу, у нього кожушок зазвичай трьох кольорів. Тобто це або білий, або червоний, або блакитний. От 30-ті, особливо там 40-ві, 50-ті роки, коли намагалися зекономити під час виготовлення цієї іграшки, а вона, до речі, з вати зроблена в своїй основі, то цей кожушок зазвичай був білого кольору, тобто це звичайна економія на фарбі. А з часом вони все ж таки вже їм надавали різні різних кольорів, от саме червоного або блакитного. Снігуроньки також були абсолютно різними. Ну і, до речі, от на території України також виготовлялися на багатьох фабриках такі іграшки, в тому числі і на території нашого міста. Ну, особливо популярними, напевно, в ваших колекціях можуть бути Діда Морози і Снігуроньки з Теребовлі. Це Тернопільська область і Рівненські Діди Морози і Снігуроньки. От, до речі, в колекції музейній декілька таких предметів у нас зберігається. На сторінці музею у Фейсбуці ви публікуєте такі от коротенькі цікаві відео, яких розповідаєте такі історії. І з приводу радянських іграшок було опубліковане відео про ялинку-малятку. Розкажіть от про неї вам теж. Так, ялинка-малятка – це особливий такий атрибут Нового року, який з'являється от якраз в 50-х роках. Ну, треба відзначити, що після війни Другої світової, ну, взагалі людям хотілося більше свята, да, і вони якось намагалися більше прикрасити ялинку якимись іграшками у вигляді овочів, фруктів, тобто яких саме от смаколиків, да? Тобто поверталися до теми смаколиків. От. І саме в 50-х роках це бум взагалі на виготовлення різноманітних ялинкових прикрас. І от саме тоді вигадали ялинку-малятку. Це зовсім невеличка така собі ялиночка. Ну зараз ми їх також знаємо, тільки вони зараз у нас такі більш пухнасті. А тоді вони були суцільного пластику, до речі, саме тоді пластик набирає популярності як матеріал. І вони виготовлені саме для того, щоб прикрашати робоче місце, можливо, якийсь невеличкий столик вдома, тобто додати такого якогось родзинки до вашого новорічного інтер'єру. І спеціально до цих ялинок, до них випускали цілі набори з іграшок. Причому от в 50-х роках це здебільшого все ж таки скляні іграшки, вони виглядають дуже тендітними. І, до речі, прикрасити таку ялинку – це досить так, ну, треба постаратися, тому що прив'язати ниточки, а раніше, ви пам'ятаєте, що до кожної іграшки в'язалися ниточки і потім чіплялися на ялинку. Це досить така
складна задача була. Ну, а пізніше вже, знову ж таки, пластик все більше і більше набрав популярності, і на цих ялинках також з'являються пластикові іграшки. І, до речі, до сьогоднішнього дня здебільшого збереглися саме пластикові іграшки, малесенькі, але вони точно показували от ті тенденції, які були в ялинковій моді того часу. Тобто, от, якщо випускали, наприклад, більше там одного персонажу, наприклад, там казки Пушкіна, да, то от казки Пушкіна з'являлися і на ялинці малятко. Які модні були кульки, наприклад, 50-ті, 60-ті, кулька була така дуже популярна, називалась прожектор, така з невеличким заглибленням у вигляді квіточки зазвичай. От такі самі ж маленькі кулічки, вони з'являлися, фактично дублювали велику ялинку. Ну і обов'язково маківочка, так як і на великій ялинці, з'являлася і на ялинці малятко. Ну і, до речі, от люди старшого віку пам'ятають такі прикраси, і в колекціях багатьох зберігаються вони. Можливо, не всі, не весь набір міг зберегтися, але зазвичай хоча б одна, дві, три іграшки такі зберігаються і донині. А стосовно гігантських новорічних куль, теж я знаю, яка цікава історія. У нас, до речі, в колекції музейні декілька таких прикрас. Це дійсно ще одна така фантазія 50-х років. З'являються досить великі шари, кулі великі, великі якісь зазвичай листочки, або жолуді, або горіхи. Інколи це певні звірятка або птахи. І, до речі, вони навіть за своєю вагою досить такі, ну, їх береш в руку і відчуває, що там витрачена дуже велика кількість скла для виготовлення цієї прикраси. Дійсно, вони були великими, це вже точно не на ялинку малятку, це вже на велику ялинку. Ну і пам'ятаєте, що тоді було дуже модно ставити ялинки в десь от якісь в дитячих садочках, які зараз ми ставимо, але вони були такими великими завжди, якісь будинки культури. І частіше за все саме такими іграшками прикрашали ялинки, ну, великі, да, тобто для великої аудиторії. От, а все ж таки для приватних колекцій частіше обирали такі стандартні, скажімо так, іграшки, і тому ось саме ось цих великих гігантських іграшок збереглося не так багато, і далеко не у кожного в колекції така є. Особисто я таку вперше побачила саме в музеї. Ну, до речі, ви неодноразово згадували вже музейну саме колекцію. Розкажіть, як її можна побачити, чи вона зараз от експозиція ця діє, і що там з іграшки у музейній саме колекції? Так, у нас музейна колекція, вона почала формуватися вже багато років тому, досить різноманітна, до речі. Звісно, вона потребує ще подальшого вивчення, тому що постійно поповнюється. Причому у нас є в колекції іграшки 30-х років, от ще ватні, наприклад, іграшки, 40-х років, це такі зірки радянські, які вішали на маківочку. Ну і навіть от сучасні іграшки сучасних українських виробників потрапляють до нашої колекції. Що, ну, якщо ви прийдете до нашого музею саме напередодні Нового року, то ми традиційно хоча б частину цієї колекції показуємо або в окремих залах, або створюється ціла окрема виставка. От цього року ми створили невеличку фотозону, де також можна побачити цікаві іграшки, до речі, особливі, які називаються іграшки зі стеклярусу. Це окремий різновид новорічних іграшок, які нагадують якесь намисто. І зараз вони, ну, майже не зустрічаються на ялинках. До речі, от якраз цього року ми представили в одному із залів, уже от ми декілька років поспіль показуємо таку узагальнюючу ялинку 30-х-50-х років, тобто така радянська ялинка. Ну і звісно, що основну частину року вони зберігаються в наших фондах, ми їх вивчаємо, за ними доглядаємо, а от напередодні Нового року деякі з них потрапляють до нашої експозиції, до наших залів. А як поповнюється ця колекція? Деякі іграшки, ну, більша частина, скажімо так, нам в різні часи передавали наші містяни, передавали співробітники музею, саме от зі свого дитинства, скажімо так, іграшки дитинства. Деякі музеї закуповував спеціально для нашої колекції, ну, а деякі, от ті, які сучасні, це знову ж таки дарунки наших відвідувачів або просто тих людей, які недбайдужі до цієї теми і хотіли б, щоб в нашій колекції були і сучасні предмети. До речі, сучасна українська іграшка також дуже цікава, дуже цінується, до речі, і за кордоном. І якщо ми подивимось на от зразки, наприклад, порівняємо з польським виробництвом, з іншими країнами, то наші іграшки достойно представляють нашу країну на міжнародних ринках.
Тобто, як я зрозуміла, поповнити колекцію музею можуть зараз наші лічики, зараз нас дивляться, і вони хочуть поділитися якимись своїми, можливо, іграшками з дитинства або Так, сучасними. звісно, ми завжди раді і нашим гостям, і нашим дарувальникам. Тому приходьте, якщо ви готові, да? Тому що я знаю, що не кожен готовий морально, скажімо так, віддати свою іграшку дитинства, і багато хто зберігає їх от саме вдома, в домашній колекції, часто чіпляє на ялинку. От кожен, дехто кожного року. Але якщо ви вже готові, да? Щоб ваша іграшка, ваші спогади дитинства перейшли у історичний музей, да, і почали більш ретельно вивчатися нашими дослідниками, то, звісно, ми будемо дуже вдячні. Що ж, а я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Дійсно, було дуже цікаво послухати про історію новорічних іграшок, тому що іноді ми не замислюємося, як взагалі дійсно з'явилася така традиція вішати прикрасу на ялинку. Тож я сподіваюся, і нашим глядачам було дуже цікаво це дізнатися. Сьогодні до нас завітала співробітниця історичного музею Вікторія Обух. Ще раз вам вдячні за прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». Ми вітаємо вас з прийдешніми святами. До нових зустрічей! І не перемикайте.